зараз ми знаходимося у станції метро Захисників України. Це, як скажемо, бункер. В цей складний час у нас немає умов, щоб провести захід як потрібно, тому ми повинні бути в безпеці і представляти наш місто-герой Харків. І боксерів дуже багато, які вступили в лани Збройних сил України і боронять нашу землю. І, на жаль, дуже багато спортсменів вже з нами їх немає. Спортсмени одні з перших взяли зброю і захищали наше місто, нашу область і нашу країну. Він підступний, тому нам приходиться проводити такі турніри, тому що дуже багато людей іменно в захищених місцях для того, щоб вони не нанесли ракетний удар. Тому що ви ж бачите, що на сьогоднішній день вони не б'ють по позиціям Збройних сил України, вони намагаються знищити інфраструктуру цивільного життя наших українців, харків'ян. Перший раунд.